со мной, брат, у меня под щиточку и смахивать его. Быстрее будет. Григорий, пожалуйста. Да, можно светло вмухнуть, все нормально. Поставь, нормально. Дівчата, хлопці, будь ласка, біля коня. О, дуже обережно всі. Ну так чухай тоді, боже. Він вже помог. А, розчоска. А, розчоска і хвост. Боже, дай ножку, Ані. Цей вгору і защипаєш. Раз, нижню так само. Два. І вниз опусти. Давайте я розпочну. Теофійчик, вставай. Супер. Молодець. Так. Ти так під животик тримай. Під лапки є. Да? Що, значить, підемо за кіхером. Десь є ціхо. Часу. Так, Гошенька, ти поки стоїш, я йду Боже, за Ерме. Ой! Ерме? Тимофійчик ось. Боже, я йду на зиму. З французьки буде.